Не зрозуміла. Це пранк? А! Мало коли сцени з фільмів жахів мене реально лякають. Не просто якийсь скрімер, який ти забуваєш через секунду, а дійсно лякають. Наприклад, фільм жахів «Закляття» був для мене взагалі не страшний, але один момент залишив дуже неприємний осад. І це сцена, де героїня у підвалі стоїть спиною до дверей. Тож ззаду неї не може нічого бути, окрім зачинених дверей. І тут хтось у неї питає, не хочеш зіграти «Уховайся» і «Плескай у долоні». Я думаю, вона точно не хотіла, але тут за її плеча з'являються руки, які плескають. Як я тоді злякалася, вам не передати. Hey, wanna play hide and clap? Так от, по цьому моменту вийшла ціла гра, яка називається «Хлоп-хлоп». Насправді, я не знаю, чим надихалися розробники, але ця гра викликала у мене саме асоціації з цим моментом. Ну і, звісно ж, це горор-гра, тож більше я нічого казати не буду, щоб залишити таку страшну інтригу. Я вас усіх рада бачити після такої затяжної перерви, тож, будь ласочка, залиште вподобайки під цим відео, пишіть ваші коментарі і підписуйтеся на канал, тому що мені це... Перше, дуже приємно, і друге, ви дуже круто підтримуєте канал. І я знову ж стараюся більше постити в телеграм-каналі, на який ви можете підписатися, і в інстаграмі, де більше особистих фото. Також, до речі, у мене є тік-ток. Жахливі файли, хлоп-хлоп. Моя особиста думка, ідея цієї гри просто геніальна. Мене вона реально лякає, і ви зараз побачите, чому. 1984 рік. Я побачив рекламу у газеті про роботу по нагляду за будівлею, за домом. Через те, що мені потрібні були гроші, у мене не вистачало грошей, я вирішив взяти цю роботу. Ух ти, наглядати за домом, тож можна тупо... Якесь дивне сусідство. Чого нормальне, в принципі, сусідство? Клас, слухайте, а дуже крута робота. По суті, все, що тобі треба робити, це наглядати за домом. Сидиш собі, чілиш, треба піти ще в дім, який такий подорожче, знаєте, побагатіше. І там сидиш собі, чисто граєш, я не знаю, на приставці, чи дивишся телевізор. Але ні, насправді це робота набагато серйозніша. Вау, графіка чудова. Чи це у мене в очах уже? Дребещіть. Ой, якийсь чоловік. А що це він таке робить? Він б'є себе коробкою по обличчю. Друже, тобі допомогти? Можна порозмовляти? Вибачте, будь ласка, я хочу знайти дім на цій вулиці. Можете мені допомогти? Звісно. А що за дім ви шукаєте? Я шукаю... Вибачте, я себе автоматично стала озвучувати дівчачим голосом. Мені здається, наш герой – це чоловік, але... Мене взяли на роботу дивитися за цим домом, поки його немає. Тож цей дім Максима, Максимчика. Максим? О, цікаво, він взагалі-то просить мене слідкувати за його домом. А? Може, він побачив, як ти стоїш біля смітника і б'єш себе коробкою по обличчю і подумав. Ні, мені здається, треба когось іншого взяти, щоб він слідкував за моїм домом, не знаю. Я Марко Ботовський, до речі. Приємно познайомитися, у нього наче обличчя, як у Макса Пейна, чи мені здається. Приємно познайомитися, Марко. Вибачте, у мене все ще трішки голос осівший. Я не знаю, коли вже я одужаю. Тож можеш мені сказати, де його дім? Та звісно, він через два доми. А ось і мій. Навіщо він мені це каже? Щоб я до нього також зайшла, чи він мене хоче найняти на роботу? Ось і мій. Наш сусід Саво посередині і потім іде будівля дім Максима. Ти не пропустиш його. Дякую, Марко. Без проблем. А тепер вибач мені. Ага, я тільки що отримав мою домашню автоматичну систему по пошті. А, це... Я думала, це коробка якихось пластівців, і він їх, типу, в суху хавав. Я дуже-дуже схвильований. Автоматична home system. Це, типу, оці розумні дома. Я, походу, зрозуміла. Це оці системи «Розумний дім», де ти отак от хлопаєш,
і у тебе включається чи виключається світло. О, це звучить цікаво. І що ж вона робить? Взагалі, воно повинно робити моє життя набагато легшим. Ти знаєш, контролювати світло, температуру, навіть систему безпеки. Дуже крута річ, я впевнена. Вау, це реально звучить дуже зручно. А чого ти вирішив її взяти? Частково через недавні зникнення, які тут стаються. Але в основному через те, що мій сусід Саво купив одну, і я і не перестає про цю систему розмовляти. Отак от, бачите? Ух ти, і він поїхав у відпустку зразу після того, як встановив її. У неї вбудована система нагляду. Це дуже круто. Мені здається, він хоче наглядати за речами, поки його немає. Ну, в принципі, якщо у мене колись буде свій приватний будинок, а взагалі ідея мати приватний будинок, це трішечки страшно. Тому що залізти в квартиру, наприклад, на 8-му поверсі набагато складніше, ніж просто зайти в дім просто з вулиці. Тому я б також, мабуть, хотіла б наглядати за речами, поки мене немає. Що ж, я дуже сподіваюся, ти насолодишся інсталюванням цієї системи. Дякую ще раз тобі, Марко. Без проблем, якщо тобі щось потрібно, я всього лише через дім. Клас, до речі, дуже милий чоловік. Клеп-клеп, дивіться, клеп-клеп написано. Це так система називається? О. Ага, а о ні. Це та гра, в якій ти не просто тицяєш і двері відчиняються автоматично. До речі, вибач, не думай, що я якась дивна. Тут треба прям натискати і пересувати мишкою. Мені це дуже не подобається. Але удачі тобі, Марко. Дуже класний чувак, мені сподобалося. Так, тож це все-таки оця система, де ти отак от хлопаєш, і у тебе чи включається, чи виключається світло. Насправді, коли я дізналася, що така система є, вона здалася мені дуже прикольною. Це просто прикольно, як ідея. Але мені здається, практично це така дурня. В якому сенсі? В тому, що ти можеш випадково видати якийсь звук, який схожий на оце хлопання. І світло буде включатися-виключатися. Мені здається, ця система нормально так лагає. Ну, не знаю, я, чесно, не фанат, я б таку собі систему не встановила. Клеп-клеп, Certified Smart House Surveillance. Тож він навіть на табличці. Ну, щоб, знаєте, всі монстри у цьому районі знали, що тут ведеться спостереження системою хлоп-хлоп. Ви б назвали свою систему хлоп-хлоп. Тож, це, мабуть, цей дім. До речі, тут також є ця система, саме цікаве. Навіщо тоді мене наняли? Ну, добре. Заходимо у будівлю. Мені здається, хазяїн залишив десь ключі. Мені треба піти і подивитися. Мені здається, він сказав, що поклав ключі у... А? Ключі у вазон. О, ага, бачу. Ах, ось і вони. Давайте подивимося, чи спрацюється. Я обожнюю цей звук. Але коли він такий легенький, ніжний на вітерці, а не коли бахкаєш дверима і воно тобі по голові. Знаєте, коли давно не граєш в горори, менше стає страшно. Не знаю чому. Хоча раніше було навпаки. Ну, добренько. Ага. Що робити? Я нічого не бачу. Що ж, це привітно. Вони сказали, що це буде розумний дім, але не настільки ж. Круто, тож він вмикає світло, коли ми заходимо. Я зачиню двері. Подивіться, як складно зачиняти тут двері. О, Боже. Так, прочитай записку на холодильнику. Давайте. Дім прям непоганий. Що у нас тут є? О, якась книга. Що? Так я... А, треба, мабуть, отак. Ні? Не розумію. Окей, щось якась книга, не можу її прочитати. Ух, у нього сім'я, до речі, величезна. А, ось, я можу трішечки наблизити. Ой. Нічого страшного. Мені казали тільки за домом наглядати, а речі не розбивати мені, ніхто не казав. Так, записка на холодильник. Ну, дуже такий великий дім. Гей, дякую тобі за те, що...
House sitting. Слідкуєш за домом. Будь ласка, упевнися, що ти перевірив. Мейлбокс, перевірив пошту. А чого це я повинна робити? Я не хочу читати ваші особисті листи. Ну добре, в принципі, якщо просять. Полий квіти, без проблем. І викинь сміття. Натискай Q, щоб виключити чи включити світло. По скриптум, якщо ти закінчиш після того, ти, як ти завершиш, будь ласка, їж їжу з холодильника. Мені двічі не треба повторяти. Що ж, час прибратися. Треба зробити тур і перевірити усі кімнати. Кімнати? Why? Навіщо я це повинна робити? Окей. О, круто! Треба реально. Що, можна попісяти? Не можна. Круто, ну добре, давайте я вам проведу хаус-тур. Тут у нас така кладова. А, ні, це туалет, окей. Ну, але у нас тут є пральна, сушильна машинка. Дуже багато непраного одягу. Ну, нічого. Так, я буду залишати двері відчиненими. Ей! От бачили, залагало трішечки. Отак і система в реальному житті, мені здається, працює. Тут у нас такий гараж, таке сильне ехо. А це що таке? Це вихід на вулицю. Ні-ні-ні, ми зачиняємо двері. Тож, по суті, є величезна ймовірність того, що я зараз зайду в одну з кімнат. Отак хлоп-хлоп. І на мене скрімер. Тож, готуємося. А тут можна включити? О, можна. Це у нас коридор на другий поверх. Увага, не заходьте. Ага, реально не можна зайти. Бо ж там живе монстр, я не знаю. Добре, не будемо його турбувати. Так, це у нас що? Ага, це у нас такий офіс. Знову ж, чомусь офіси у іграх. Це в який раз я наголошую. Вони такі якісь скупенькі. Горор 101. Хтось тут любитель горорів. Це, мабуть, мій офіс. А це що таке? Немає ні комп'ютеру, нічого. А це що таке? 300 скрім... 300 ідей для скрімерів. Сюди. Наче нічого такого, на вулиці все нормально. Це якісь, не знаю, шафи такі у нього цікаві. О, друга ванна. Мені здалося, що двері якісь зачинилися. Ой, котіцьки. До речі, у мене також є качечка, яку мені подарували на фестивалі з відсилкою на басейни. Хто не дивився проходження гри «Басейни», обов'язково подивіться. Та-да! Що, у мене поганенько трішки пищить, але нічого, нічого страшного. Качечку я залишаю тут з нами, щоб не так було страшно. Тож двері тут зачиняються. Ну просто чудово. На що мені воно? І остання кімната. Добренько, це у нас спальня. Скільки у нас зараз часу? Так, дім, в принципі, нормальний. Тепер давай робити все, що нам сказали. Та що ж ти будеш робити з цими дверима? Так, пішли перевіримо, що у нас там в пошті. Ну, симпатично, ніхто ще не спить. Так, смітник я не хочу, ось. Опа! Так, пропала людина, будь ласка, допоможіть. Кем Калізексон, 25 років. Останній раз бачили, 23 вересня, у парку. Ну що ж, якщо ми його тут побачимо... Пропав наглядач за домом, такий, як і ми. Звучить так, наче початок якоїсь містичної новели. Цікаво, що сталося. Ну, добре, все, розібралися ми тут. А тепер час показати трішки любові квітам. Дивно, я тільки що прочитала цю листівку, іначе там не було написано, що він наглядав за домами. Але так, з такою музикою все буде страшне. Добре, пішли, мабуть, квіти на задньому дворі. Я ще ніколи не поливала квіти під таку страшну музику. Нам треба зайти в гараж. По-моєму, це тут. Тут музика ще гучніше стала. Так, поливайка, поливайка. Де поливайка? А, ось. Окей. Ага. Ой, нам навіть квіти показують, дякую. Окей. А як поливати? Ага, ага, ага. Отак. А, чудово, чудово. Так, я зараз їх, правда, залью. Ну... Ага, ой, чі-чі-чі, почекай, ні-ні-ні. Хоча у нас вода безкінечна, в принципі. Ага, тут ще квіти. А навіщо тут квітам води? А, ну добре, окей. Але прикольно, у нього навіть такий маленький прудик на вулиці є, на дворі. Це чудово.
Є. Оп-оп-оп-оп. Тинс. Тепер отут. Що це за квіти такі? Оце тільки... Це він сам. Дивіться, я нічого не натискаю. Це мене монстр тягне. Чого він тільки що сам пересувався? Ну, капець. Страшна гра. Щось реально містичне тут відбувається. Є. А, ще. Ох ти, йо-моє. Це добре. Багато квітів, це класно. Тихо, тихо. Чого тільки що не було звуків шагів, а тепер є. І отут зразу хай лється собі. Отак по квітам пройдемося, знаєте, розім'яти їх, а то вони вже закисли. То що таке? Мама! По-моєму, це не мої кроки були. Ви це чули? Я стою, а хтось ходить. Ви це чули? Так, мені вже це не подобається. Це походу... Що це було? Щось ваша система розумного дому не працює, по-моєму, хтось... Ну, нікого в домі немає. Окей, треба викинути сміття. Я можу зайти з заднього двору, будь ласка? Чого? А, можу. Тю. Капець. Вау! Цей пакет важкіший, ніж я думав. А що це за кістки? Може, мені треба перестати читати детективні новели? Реально, якісь кістки зі смітнику. Бачите? Вилазять. А якщо ми зараз в домі вбивці, який вбиває наглядачів? Тихо. Я... Ні, не робіть так зі мною. А, проходимо. Я з переляку аж хлопнула. Стій! Ти не просто перелякав мене до, вибачте, усрачки. Ти хто? Ні, я все ж таки скажу, що ти мене перелякав. А можна було якось... Я не знаю, давайте зробимо так, що лякати людей – це невічливо. Це невічливо. Я агент Рістоліно, федерального бюро розслідувань. Мені треба задати вам декілька питань. А, звісно, про що це? Були репорти, щось погане відбувається у цій зоні. Пропажі, якісь дивні феномени. Тож ми це все розслідуємо. Так, я чув. Але тут все нормально. Я просто викидаю сміття. А ми не хочемо розказати про ці звуки кроків, коли ми поливали квіти? Я вам реально кажу, хтось за мною слідкував. Ви впевнені? У нас є причини вірити, що тут реально щось відбувається. Так, 100%. Я просто викидаю сміття. Добре. Але, будь ласка, залишай очі відкритими та вуха відкритими. Ми повинні добратися до дна цього всього. Звісно, of course. Дякую, інспектор. Без проблем. Залишайтеся в безпеці, бережіть себе. FBI, open up! А FIB, не FBI, FIB, добре. А його не здивувало, що у мене в пакеті якісь кістки? Ну, добре, в принципі. Цікаво, куди він пішов. Добре, не будемо з ним слідкувати, щоб він мене не арештував. І отак пум, і отак тум. Опа, не зрозуміла. О, не зачиня, а... Тю. Ну, добре. Окей, так і залишимо. Прям цікаво, куди він пішов. Ну, добре. Ми виконали, в принципі, усі завдання. Можемо піти по їстоньки. Сказали, з холодильника бери... Тихо. Це не я хлопала. Хтось тільки що плеснув у долоні вдома і світло... Це там хтось сидить? Ну що ж, пішли перевіримо. А, двері відчинені. Хай. А що таке? Це пляшка вина? А що таке? А, це якась... Ой! Ні, відчиніть двері, я не можу вийти. Якого дідька? Я не вмію двері відчиняти. Як я... Нам сказали піти перевірити, що це був за звук зверху. Якщо ви чуєте якесь бухкання, неважливо, вам платять гроші за те, щоб перевіряти, що там. Біжіть. О, двері залишилися відчиненими. Окей, ну з Богом. Так, тут наче нікого поки немає. Пам'ятаєте, ось ця табличка, вона була тут, не можна заходити. А тепер що, можна? Прикол, це власник хати повернувся.
Ага, не, мені дали ачівку, що не можна туди заходити і взагалі-то отак от лазити. Це не я відчиняла двері. Можна я піду додому? І? Наче нікого нема. Фух, наче нікого нема. Мама. Ой. Ай! Фух. Все? Все-все, я просто даю, я просто втомився. Все нормально, все нормально. Так, треба взяти все ж таки поїсти. Тому що я так перелякалася. Я тепер з'їм, мабуть, цілий... Тож він написав у записці: «Бери їжу з холодильника», а сам в холодильнику не залишив нічого. Чи це пранк, чи це скам року просто? Двері, до речі, залишені, залишилися відчиненими. Не. Окей, а де ж мені їсти взяти? Я їсти хочу. No. Тож ви хочете сказати, це все, що ви мені залишили поїсти? Пластівці? Я не люблю пластівці. Ага. Стоп, що? Віднеси, поклади пластівці на ліжко зверху? А мені власник дозволив спати чи лежати у його ліжку? А, це тут, мабуть. Ну, типу, добре? Ага, і... Стоп, але мені власник дозволив це робити, лягати на його ліжко. Це дуже дивно. Ну, добре. Може, в Америці так дозволяють? Так, все, лягаємо. Фух, страшно. О, ми спадки будемо? А, ні, можна взяти... Ага. Давайте включимо. Що там по телевізору? А ну. А, якийсь щось... Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. О, ми реально заснули. Опа, телевізор вже не працює. 2:43 ночі. Давайте встав. О! Ха, я тут просто... І тут, знаєте, якби і до нього докалібатися. А що ти робиш, типу, в чужій хаті до цього монстра? Але і монстр може до мене докалібатися. А чого ти лежиш в ліжку власника? Нам кажуть вставати і піти... А як встати? Що це було? Дізнайся, що це було. Я не знаю, що це було. Мені здається, це просто якийсь страшний сон. Може, це реально сон і мені приснилося? Ну, звісно. Опа. Опа. О-о, ці двері відчинені. О, там ще якась одна спальня. Двері вибиті. Я ж сподіваюся, це не на мене повісять. Я не буду за це платити, я це не робила. Wait, what? Що це таке? А що у вас тут? А що у вас тут сталося? Мама. Ой-ой! Ай-ай! Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! О, ми туди не підемо. Ножиці. Мені здається, власник тут робив розпаковку оцієї домашньої системи. Хлоп-хлоп. Але щось пішло не по плану. Шафи. Я туди не хочу. Може, я туди не піду? Я б уже звідси бігла, ви б мене вже і не бачили. Я б уже там була десь на горизонті. Ой-ой-ой! Хай, бич! До побачення. Мені бігти? Чи ще не бігти? Не зрозуміла. Це пранк? А! Тьфу, да що ж так страх? У мене до сих пір завдання, дізнайся, що відбувається. Я вже чітко знаю, що відбувається. Якийсь демон, червоноликий, мене чмирить. Ух, зараз будемо бігти. Готові? Ми зараз так будемо бігти, як... Фух, готові? Зараз. Готові? Раз, два, три. Я зараз повернуся, і він там. І... Качечка. Де двері? О, ні. О, вони зачинені. Біжи кудись. Що робить? Де? Він то. А як?
Я вистрибнула через вікно. Якого дідька це було? Мені треба просто бігти звідси, як можна далі. Та нічого, давайте подивимо. Я не знаю, як я так швидко зрозуміла, що треба лізти через вікно. Ви не думаєте, що я не хвилююся. Мені подобається, коли ви в коментарях пишете, як так спокійно боятися. Якщо це по-вашому спокійно, ну я тоді не знаю. Все, ми біжимо звідси, як можна далі. У нас завдання піти. До речі, це дім сусіда. Опа, о ні, Марко. О, Боже. По-моєму, ось і Марко. А можна до нього зайти в дім? Хоча у нас завдання піти. Добре. Я йду. Все, Марко, вже не допомогти йому. Я біг, поки не дійшов до найближчої станції поліції, відділку поліції. І коли поліція знайшла тіло Марко в його домі, і його залишки знайшли у тому сміттєвому баку, як я й думала. Їх сусід Саво, він зник. Він також зник. І його залишки ще треба знайти. Навіть не дивлячись на оці подряпини, цього монстра не знайшли. Вау, дякую, що зіграли у мою першу інді-гру. Я сподіваюся, вам сподобалося. Так само, як мені сподобалося її робити. Це була серія Nightmare Files. Я не знаю, страхітливі файли, файли жахіття. Вау, це була дуже коротенька гра, але вона була реально цікава. І знову ж, чому вона цікава? Через оцю цікаву ідею. Коли ви купуєте оцю систему розумного дому, оцю наглядову систему, так скажемо, автоматично, ви отримуєте чудовий бонус. У подарунок ви отримуєте такого чудового монстра, який, на жаль, вас вбиває. Цікаво, цей монстр сам цю систему всю розробив? Чи це якась людина за цим стоїть і вона викликала, наприклад, такого демона? Не знаю, але мені сподобалося. Якщо вам також сподобалося, будь ласка, залишайте свої вподобайки, пишіть коментарі, як вам гра, і підписуйтеся на канал, якщо ще цього не зробили. Дякую величезне за перегляд і побачимося у наступному відео.